Приветствую, уважаемые друзья в социальных сетях. Пакет «Картина ТВ» позволяет мне, как говорится, держать руку на пульсе реалий сегодняшней жизни военного 23-го в родной Украине. И стоп-кадр для вас – это телемарафон новостных каналов Украины. И остановил для того, чтобы поделиться с вами. Не сомневаюсь, что большинство из вас, конечно же, знает о том, что документальному фильму «Навальный» вручен «Оскар» 2023-го. И вот во время новостной программы, телемарафона, вел телеканал «Интер», интервью с министром культуры Украины Ткаченко, и был задан вопрос. Смотрите, слушайте. Цьогорічний Оскар. Не знаю, чи більшість нашої аудиторії стежила за цим. Розуміємо, що часи зараз в Україні дещо інші. Але той факт, що фільм із красномовною назвою «Навальний» отримав свою нагороду. Ставлення до цього – це просто приватна річ, хто як ставиться, чи все ж таки Україна теж має сказати як держава, або як Міністерство культури, можливо, свою позицію щодо цього? Ну, заперечувати щодо рішення Академії було б дивно. Єдине, що мене, так мовити, покоробило, це вигляд сім'ї Навальних на червоній доріжці. Всі такі гламурні. Це сім'я, яка постраждала від путінського режиму. Подивіться на картинки, які розповсюджуються в українських мережах, сім'ї, які реально постраждали від путінського режиму в Україні. І це перше. Друге, якби це не супроводжувалося історією про те, що президент мав би можливість виступити на церемонії «Оскар», як він виступав на багатьох фестивалях і інших культурних акціях, і цього не сталося, ну, це щонайменше виглядає досить дивно, неприємно і не личить академіка мозку. Думаю, що ви все слышали. Ну, а для тих, які не владіють українським язиком, суть відповіді міністра культури і інформації Ткаченка журналістам телеканалу «Інтер» я попробую перевести и точно до вас донести, что министра культуры Украины Ткаченко несколько покоробил вид пострадавшей семьи Навального, пострадавшей от путинского режима на красной ковровой дорожке «Оскара», и гламурный вид семьи, и в то же самое время, естественно, министр говорит о действительно пострадавших семьях украинцев от зверств, бомбежек, обстрелов и того, что известно всему цивилизованному миру. А кроме того, почему вопрос было отказано академиками «Оскара» в выступлении перед этим фестивалем «Оскар-2023», как это имеет место на многих подобных мероприятиях в мире. Очень хотелось бы знать вашу точку зрения, уважаемые друзья, подписчики и не подписчики в социальных сетях, и с которыми мы находимся на одной украинской волне. Надеюсь, вы выскажете свою точку зрения. Будьте здоровы, благополучны, несмотря ни на что, оставайтесь оптимистами. Искренне ваши из Филадельфии Дэви Аркадьев, который познакомил вас с фрагментом прямого включения новостной программы телемарафона из Украины.
Бог даст. Услышимся, Бог даст. Увидимся. Пока. Пока.